Слід за іншими невдовзі зростуть тарифи і на послуги водопостачання та водовідведення. Коли очікувати подорожня та скільки платитимемо, після цього розкажуть наші кореспонденти. Вже цього літа тарифи на послуги водопостачання та водовідведення для населення зростуть. У Тернопільводоканалі кажуть, відповідно до вимог МВФ, ціни на житлово-комунальні послуги повинні відповідати економічно обґрунтованому рівню. Тарифи останні кілька років встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Однак раніше. Пізніше, пояснює директор підприємства Володимир Кузьма, попри необхідність ціни на водопостачання та водовідведення для населення залишалися практично незмінними. Передумови для перегляду наших тарифів не сформувались тільки зараз, коли там різко пішло паливо, коли там електроенергія частково піднялася. А це питання вже накопичилось роками. І якщо бути ще відвертішими, то це десь приблизно 2010 року. Ми останній раз в 2010 році давали розрахунки, які були взяті до уваги в повній мірі, і тариф тоді був економічно обґрунтований. Після 2010 року всі перегляди, які відбувалися, це було часткове коригування тарифів. Тобто реальна потреба була значно більша. Така тарифна політика держави, каже Володимир Кузьма, призвела до того, що тепер в середньому по Україні тариф для населення потрібно піднімати приблизно на 60%. У нашому місті така частка трохи менша, близько 35%. Ти Орієнтиром розрахунків став тариф для підприємств та бюджетних організацій, запроваджений з початку року, який становить 7 гривень 37 копійок. Це був тариф на 1 січня, який повністю відшкодовував наші економічно обґрунтовані затрати, але без рентаблюс. Тобто це та сама собівартість. Відповідно, на цей самий рівень мають підтягувати тариф по населенню. Єдине, що можливо, що частково вплине на цей тариф, це. Те, що е, майже на 6 копійок піднялася вартість електроенергії для нас, покупна в травні місяці, плюс паловмастильні матеріали, ви бачите, на 50% виросли, і сам рівень інфляції частково пішов. Відтак, якщо вартість кубометра води для населення зараз становить 5 гривень 48 копійок, то за попередніми розрахунками згодом нам це обходитиметься приблизно в 7 гривень 50 копійок. Вартість послуг водопостачання та водовідведення зросте орієнтовно з липня. До цього часу водоканалівці радять тернополянам подати показники та розрахуватися ще по старому тарифу з усіма боргами і встановити лічильники. А тим, хто претендує на субсидії, вчасно зайнятися їх оформленням.